Хочеш подивитися, що в моєї мами? Пенсіонерки. Да-да, що там в морозильній камері? Що в морозильній камері? Смотри, рибка. Як пенсіонери українські живуть, да? Да, дивися, да. Каже, що в неї нічого немає, а вона подивися. Це що тут? Посмотри. Дві голубці, і котлети, і м'ясо, і все, що... Заморожене, так? Заморожене, де вона собі достане, собі, що їй треба, в неї все є. Ага. Все є. І утки, і кури. Утки. Що ж, дві морозильні камери. Ого. Ну, дивися, все м'ясо, все, і голубці, і котлети, і налісники. Ох, перейма. Дивися. І колбаси, і масло, все в неї є. Сосисочки. Це сосисочки такі, да? І печеночка, і колбаски, і така колбаска, і печеночка, і ось, і все, дивись. А це що? Ножки, гомілки, все. Кубаси різні, все, осалеці, що все є, що... Ой-ой-ой. Повний холодильник, і все завжди нема... Куди що покласти, все забито. Так в Україні бідні пенсіонери живуть. Трошки є, ну там всього потрошки. Не побагато, так якби, якби считалося. Ну, є потрошки. Нема нічого, так? Да? Так, є потрошки. Отак ми живемо на Україні. То за 2000 не прожила. Отак. Да, треба, щоб 5000 додати. Ну, живу я так, і картошка є. І цибулька є, але щоб не мої дітки, бо в мене дітки живуть у Києві. Та неділь дві, та й везуть сумочку, а я виїжджаю з возиком зустрічати. І возика вам покажу, яким я виїжджаю. Та є в мене холодильничок. Та й дві неділі, як не онучка приїде, то дочечка, то син приїжджає, то правнуки в мене вже великі. Та й привезуть, та є щось в холодильнику. А так, щоб за 2000 не проживеш. Вздохнути. А це, дивіться, гарненька, гарненька. Спасибі цим діткам моїм, що вони мене так не забувають. А щоб за 2000, то висохла б на махорку. Підкормлюю. Покажу, якого мені зять возика купив, як я йду на автостанцію сумку зустрічати, щоб я не несла в руках, а зробив зять возика. Я цим возиком привожу собі харчі. Ну, ходім, ходім, побачимо. Ходім, покажемо. Да, да, да. Була коляска, яка її зробила, такого зайку можна віддавати. Це мені такого зять Юра. А, зять теж взяв? О, зараз. Добре. А так і качелю ж його покажіть, яку він вам зробив. Ще лавочку. Да. Ого, скільки цвітів вам подарили. О, мама мія. Боже, ого, у вас какой песик. Дивися, це мій любимий зайць. Таке зробив, щоб я сумки не несла ага. До автобуса. Ось, о, поставлю і їжу. І їду. Продукти із Києва так зустрічаєте? Да, від дітей, від внука? Так накладуть мені в сумку, що мені... Дуже тяжко носити. Подиви. Марія Семеновна, дивіться. Український возик. Український возик, що возити продукти. Ого, у вас зять умілець такий, смотрите. Цей таку мені лавочку зробив, щоб я цього дихала. Бачиш, і вперед. Цвітець фотографувала, бабину. Да, да, да. Ну, це йде тихо. Ти куди ж відра? Ідемте лавочку покажете, давай. Да. Ох, після обіду і жара, да? Щоб у холодочку не загорала, ага. Бо дуже сонце пече. Ну да. О, то він мені зробив холодочку, диві, яку скам'яйку. О, да. Бачиш яку? Да. І ми з сусідкою тут. Віддихаємо. Під вишенкою. Боже, в мене він майстер на всі руки. Тра возика зробив, тра скам'яйку зробив. Ага. Тра курам, щоб виходили на сідало, зробив. О, да, бачиш? Хороша скам'ячка. Сидіть хорошо в ній. Та й бачиш як? Угу.
И вот так вечером сидите, да? И сидим с сусідкою. И выглядаете, кто едет? Да, кто едет. Отсюда ваши еще пионы покажу. Вот это дворик Фросини Семеновны. 17 год. Сама хозяюю. Хвалите Бога, что эти дітки в мене є. Так, день рождения у вас. Да, не расстраивайтесь. Помогают и на городе, и в дому роблять порядок. Все помогают. Спасибо им велике, что не забывают на старість мене. Тоді мені зараз дуже добре. Не добре, а дуже добре. На роботу не йду. Дітки не забувають. Їсти є що. Хвалити Бога. Подруги хороші. А подруги, бачите, які в мене? Да. Їм по 50, а мені 77. Вони, я молотила пшеницю на городі. Вони всі прийшли до мене. Поносили мені в комору. Все. Я картошки зварила, пообідали і пішли. Пішли до другої, так зробили. Оце ми так живемо дружно. Кожен год мене приходять і поздравляють. Коли їм виходить? В 7 часов ранку. 7, у 8, 8. Це його трошки запоздали. І в 11, чи в 11. Ну, спасибі їм, що вони мене не забувають. Дуже добрі. Коровка. Да. Пасеться. У вас тут хорошо, зелень кругом, да. Цветочки цветут, под вишень. А тут раз вишенку сорвал, покушал и да, сиди себе. Да. Выбрал такое место, чтобы был тенечек такой. Здравствуйте, что вы так делаете? Покажи, мама, дитми, такий гарний ще такий. Підняла її вона трохи зділати. Заходи. Ви що? Чуй, давай, рукай, давай. Попробуйте торта, который я испекла. Очень красиво. Я взяла малинку. И его подруга. Туда-сюда. Фух. Скажи ему, что его подруга. Я тоже не приеду. Я с ним друг. Баба Фрося, это торт Наполеон. Я украсила малиной, чтобы ваша жизнь была сладкая, как малина. А и с шоколадом тоже. Чтобы шоколад тоже был. Будешь колбасу есть? О, кисель. Ну, я будете колокаты. Ох, какой цвет у вас киселя. Ну, дай-ка его сюда. Здравствуйте. Здравствуйте. Подружка, почув, что подружка. Люба, оставайтесь, я потом приеду. Какой у вас цвет красивый. Вишневый. Такая добрая, Люба. Где ты такая брала? Что? Вот здесь у вас в магазине. Да? Да. В селе у вас. Я хотела взять. Thank you.
До завтра. Приезжайте. Да. Доброе. Харану приезжайте с ней. Заехали еще раз в магазин. Взяла опять продуктов. Опять будем делать Наполеон вечером для...